Уважаемые руководители Луганской области, действительно для меня большая, огромная честь и большая радость принимать участие в этом торжественном мероприятии, торжественной церемонии. Вообще хочу сказать, как посол Литвы, для меня большая честь, огромная честь репрезентовать свою страну, Литву, в Украине, в стране, которая является для нас не только одним из самых важных партнеров, но и самым любимым другом. Відкривається консульство саме зараз, коли Україні найважче, коли йде війна, коли йде відкрита агресія, коли ми всі розуміємо, що відбувається з боку Російської Федерації. І якраз в той час, коли майже всі європейські країни вже зрозуміли, що таке Російська Федерація, яку політику вони ведуть. Зараз ми бачили, що і Чеська Республіка зрозуміла, хто підривав їх склади, хто труїв їх бізнесменів, політиків. В той час, коли там Російська Федерація висилає консулів і послів з країни, ми навпаки відкриваємо консульство і саме тут, на Луганщині, де безпосередньо і відбуваються от ці військові події, на жаль, поки що. Спасибо, сегодня. Вот.